Вже кілька тижнів триває капітальний ремонт у Смілянській міській лікарні. Нині активні відновлювальні роботи виконують в частині неврологічного відділення. У нас велике неврологічне відділення, воно займає весь цей поверх. Ми його розділили приблизно на три половини. Оце перша третина, яку ми відгородили там плівками, все, щоб шум і пил не заважали іншим пацієнтам, які перебувають тут же ж в неврологічному відділенні, лікуються, бо все рівно пацієнтам треба надавати медичну допомогу, лікувати. От. Це перша третина. І в цій першій третині перев'язочна, лоровсько-операційна і там дві палати. Інші палати, які там далі у нас є, так само ремонт вже робиться, це вже неврологічні палати. Це найскладніша перша третина відділення, бо тут через те, що операційні перев'язочні, багато приміщень, які треба повністю обкладати плиткою. Через те фізичні роботи тут більше. От, по срокам закінчення, сказати, відверто кажучи, можу тільки геть зовсім приблизно, бо ремонт можна розпочати, а закінчити його дуже складно. А так як ми робимо своїми силами, а не підрядник, коли є підрядник, є договір, є терміни і як, питання, яких не виникає. Коли своїми силами, все набагато складніше. От. Ну, я сподіваюся, що ми першу третину десь через 3-4 тижні закінчимо. Аби медзаклад отримав змогу в надскладні для країни часи таки виконати вкрай необхідні ремонтні роботи, цього року з міського бюджету виділили 1 мільйон 74,5 тисячі гривень на придбання будівельних матеріалів і господарського обладнання для неврологічного та дитячого відділень, а також 1 600 000 на ремонт теплової, водопровідної та каналізаційної мереж. Робимо своїми силами, не наймали підрядника, нам міський виконком зміг закупити будівельні матеріали. От, також допомогли нам придбати оснащення для капітального ремонту системи опалення. Ну, от, ми зараз своїми силами розпочали це все проводити. Це бувша лоровська операційна. У нас в неврологічному відділенні знаходяться лоровські койки, лоровська операційна і лоровська перев'язочна. От. Тут було все в старій плитці. От, все було оббите, стіни були обдерті, замінено повністю проводка, водопостачання, водовідведення, пожежне водопідведення і опалення. Зараз стіни обшито гіпсокартоном і вже потихеньку ми починаємо вже чистові роботи для того, щоб більш-менш побачити, що воно буде в кінці. От, звісно, роботи ще багато, ну, це там, де починали працювати, от тут вже можна щось приблизно побачити. Там, де ще активно працюють інші наші працівники під підхозної частини, там, звісно, ще чорнові роботи, там не так все видно, не так можна на щось звернути увагу. Але воно йде, все буде зроблено. Олександр Макарович зауважив, що в закладі доклали максимум зусиль, аби ремонтні роботи на якості наданих послуг пацієнтам не позначились. Кількість пацієнтів ми спробували дещо зменшити, але нагальна потреба досить велика. І ми зараз там, де був у нас акушерський пост, там розмістили неврологічні койки, і ті пацієнти, які не мають, ну, відверто кажучи, не влазять уже на ці койки, які тут залишились, ми їх туди перенаправляємо і там так само лікуємо, займаємося. Тобто медична допомога надається всім неврологічним пацієнтам. І безпосередня кількість пацієнтів, яким ми можемо одночасно надати неврологічну допомогу, не зменшилась. Тобто потужності неврологічної допомоги наші залишились на тому рівні, на якому ми були.